Підписання декларації із сімейним лікарем – обов'язковість чи необхідність? Тема дня сьогодні в прямому ефірі ТРК «Буковина». Для вас у студії працює Ліля Дудка, сурдопереклад від Лесі Прохоренко. І звертаю увагу наших телеглядачів, які дивляться нас через аналог. За 10 хвилин ми продовжимо свою роботу у цифровому мовленні. Також ви маєте можливість нас дивитися через нашу сторінку у Фейсбуці та можете залишити під трансляцію свої запитання і коментарі. У студії сьогодні у нас Юрій Лисюк, заступник директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Вітаємо вас. Отже, 1 квітня стартувала кампанія з підписання декларації сімейним лікарем. І буквально вчора з'явилися оголошення, де закликали студентів Чернівецького національного університету підписувати декларацію із конкретним лікарем. Якщо це не буде зроблено, то тоді студентів будуть викликати. І, відповідно, ми звернулися у ректорат, в адміністрацію Чернівецького національного університету, аби дізнатися, чому вони зобов'язали студентів підписувати декларацію із конкретним лікарем. Появилася інформація, ніби у нас десь в корпусах гуртожитків і десь в навчальних корпусах появилося якесь оголошення про те, нібито адміністрація університету зобов'язує студентів йти укладати угоди з лікарями і таке інше. Був дуже здивований, бо ми ніяких таких розпоряджень, вказівок, наказів не видавали. Є законодавство, яке регулює цей порядок підписання угод з сімейними лікарями, ну то по тому і будемо працювати. Я не знаю, як це розумієте, чи це хтось з лікарів, який переживає, що до нього мало людей прийде записуватись, то хоче в такий спосіб собі нагнати кількість угод, чи як це розуміти, не знаю. Я єдине, що можу сказати, звичайно, що тут треба подивитися детальніше трохи, вникнути, в тому числі у це питання. Ну, наприклад, сім'я студента проживає в Полтавській області, студент нас вчиться, сімейний лікар у нього в Полтавській області, він тут дістав насмарк, то що буде їхати в Полтаву, якось треба, тут теж буде це відрегулювати, це. Ну, але ми знаємо, поки що ми до цього не дійшли. Ну, але єдине, що я можу сказати, що ні я, ні проректори, ніяких розпоряджень про те, що піти туди, і записатися до того ми не давали. Юрій Лисюк, в ефірі «Теми дня». Отже, ситуація із студентами. Ви розбралися? Ну, так, ми з'ясовували ситуацію. Ну, насправді, я підтримую версію пана ректора про те, що це, напевно, така власна ініціатива одного з лікарів для того, щоб якби забезпечити себе певну кількість декларацій підписаних. Ну, насправді, ми наполягаємо на тому, що жодних оголошень, розміщених будь-де неофіційних, крім плакатів і наліпок, фактично, жодної інформації, яку ми рекомендуємо розміщати, немає. Тому прошу не звертати уваги на різні такі саморобні оголошення, тому що ну, ніхто не бере на себе відповідальність за їх зміст. Але це прозвучало перше запитання про приклад, так, з Полтавою. Ну, приклад, ну, пропоную трошки більше це питання так більш глибоко розглянути, тому що наше місто студентське. І насправді, якщо ми говоримо про те, що у нас є міська поліклініка номер 5, яка є студентською, то ця поліклініка, вона виконує свою функцію по обслуговуванню студентів і учнів. І, на мою думку, вона повинна продовжувати це робити при умові, що добровільно студенти і учні або їх батьки підпишуть декларації з лікарями студентської поліклініки, міської поліклініки номер 5. Наголошено на слові «добровільно», тому що раніше студенти повинні були обслуговуватись тільки там. Тепер вони на власний розсуд можуть заключити декларацію з будь-яким лікарем будь-якої поліклініки міста Чернівців. Якщо вони підписали декларацію з лікарем в Полтаві, але вони, так, перебувають тут, куди їм звертатися? Чи в Полтаві, чи в Чернігові. Враховуючи той час, який вони будуть проводити в Чернівцях, тобто принаймні 5 років, це більшу частину часу вони будуть тут проводити, вони, скоріш за все, це було б логічно, повинні підписати декларацію з лікарем міської поліклініки в Чернівцях. Ви сказали, повинні. Якщо вони цього не зроблять, їм не нададуть медичну допомогу? Ну, в цьому році медична допомога до кінця року надається, тому що заклади фінансуються за рахунок медичної субвенції, а з наступного року то ті
люди, які підписали декларацію, будуть обслуговуватись в цій поліклініці. Ті, які не підписали, не будуть. Давайте ми нагадаємо нашим телеглядачам, які послуги отримають ті люди, які підписують декларацію із сімейним лікарем, які у них є права і обов'язки у лікаря перед пацієнтами. Наші телеглядачі бачать, будь ласка, маєте можливість прокоментувати. Ну, насправді, держава гарантує надання безоплатної медичної допомоги на первинному рівні. Тобто, передусім, це дійсно, в першу чергу, я би сказав, що це профілактика. Потім лікування та обстеження. Аналізи, насправді, є певний перелік аналізів, які теж будуть забезпечуватись безкоштовно. Це, передусім, так звані скринінгові аналізи. Вакцинація – це обов'язково. Ну, і ті речі, які пов'язані з паперовим обігом, це довідки лікарняні, довідки, рецепти і так далі. Ну, поки що паперові, але скоро вони будуть електронні також. Це обов'язки лікаря. І насправді це ті речі, які ну, повинні займати в питанні збереження здоров'я наших громадян приблизно на відсотків 90. Якщо не буде підписана декларація, то чи може сьогодні звернутися пацієнт до того ж сімейного лікаря, до якого він обслуговувався, чи має право відмовити лікар, до прикладу, прийти додому на виклик? Ну, це трошки різні речі. Якщо ми говоримо про те, що в цьому році до кінця року будь-який громадянин України і не громадянин обслуговується в будь-якому лікувально-профілактичному закладі, ну, принаймні там, де на даний час знаходиться амбулаторна карточка, тобто це за місцем проживання або за місцем прописки. А інше питання щодо виклику. Це дуже цікаве питання, тому що насправді ну, лікарі опинилися в такій ситуації, коли вони опинились заручниками ситуації. Ну чому? Тому що насправді як відбувається виклик лікаря додому? Хворий телефонує в реєстратуру і каже: «Я хворий, я хочу, щоб мене оглянув лікар». Тобто це вже вибір самого… Дільничний лікар. Ну, так, його дільничний лікар. Це вже якби вибір самого хворого, який вважає, що він хворий, який вважає, що у нього певний діагноз. Потім працівник реєстратури приймає цей виклик, робить запис і переадресує цей виклик лікарю. Також процес відбувається без лікаря. Вже інша людина, яка не має вищої освіти і не обслуговує цього хворого, приймає рішення за самого лікаря. І лікар йде відповідно до того викладу, до цього хворого. Приходить, а там якби, ну, підстав для того, щоб оглядати хворого, саме вдома немає. Зараз це буде відбуватися інакше. Лікар буде спілкуватися напряму з хворим і буде приймати рішення, іти йому на виклик, тобто, чи не йти. Тобто мови про те, що він не буде обслуговувати вдома хворого, немає. Це буде вибір самого лікаря. Тобто лікар має… А не має… хворого або працівника реєстратури. Тобто лікар має право відмовити? Ну, звісно, якщо для цього немає підстав. А якщо ще не підписана декларація, він може відмовити, сказати, що ви не підписали зі мною декларацію, я на виклик не прийду? Ну, дивіться, я би пропонував не плутати ці речі. Ми говоримо про те, як воно буде, скажімо. Да? В даному випадку підписання декларації насправді є достатньо формальним процесом в цьому році. Да? Тому якби лікар буде обслуговувати хворих відповідно до того, треба це робити чи не потрібно. Давайте подивимося, скільки станом на сьогодні вже підписано декларації сімейними лікарями на Буковині. Станом на 17 квітня 2018 року 58 закладів підключені до електронної системи охорони здоров'я, 484 лікарі зареєстровані у eHealth, 30 640 пацієнтів уклали з лікарем декларації. І якщо проаналізувати статистику, то ми маємо таку картину на Буковині, що Новоселицький район є серед лідерів по підписанню декларації і сімейними лікарями. Слухаємо коментар. Нам вдалося закупити 40 комп'ютерів, закупити медичну інформаційну систему, яка необхідна для того, щоб ці декларації попали до центральну базу і в послідучому для зв'язку з Національною службою здоров'я України. Ми зробили мережу по всім лікувальним закладам, тобто по всім відокремленим структурним підрозділам центру нашого і в тому числі Мамаликівської ОТГ. Тобто моя мета була залишитися в єдиному медичному просторі. Починаючи з третього тижня, ми підписуємо від 480, ми на сьогоднішній день ми маємо 613 декларацій за сьогоднішній день.
613 декларацій за один день. А ось станом на 13 квітня на Кельменеччині було зареєстровано лише 12 декларацій, підписаними із сімейними лікарями. Чому? Слухаємо. Ми забезпечені, ми поки повністю комп'ютерною технікою, але зареєстровані заклади, інтернет, допомагають сільські ради. Скажемо, по Лівенцях підключили, по Новоселиці підключили, зараз по Іванівцях сільські ради підключають. Також комп'ютери, що купили Зелена і Іванівці. 15 комп'ютерів нам ще не вистачає, а так люди щось десь зі своїми. І, звісно, що там і кадрів не вистачає, тому що на двох амбулаторіях там взагалі немає і сумісниками, поки працюємо. Ну, надіємося, що мають прийти тепер після інтернатури молоді спеціалісти. Інтернет по амбулаторіях поки що немає, підключаються за рахунок сільської ради, що підключають. Є лише у центральній амбулаторії і в центрі. А скільки вже підписали цих декларацій в вашому районі? Я не збирав останні дані, тому що і вчора, і сьогодні ми працювали над цим інтенсивно. На п'ятницю минуло, то було 12. Ми збираємо так дані, от, щоб ввести, тому що інтернету не було, ми не мали можливості зареєструвати їх, тому що це в електронному варіанті треба. В зв'язку з тим, що по селах немає інтернету поки що, але написано клопотання. Районний голова відгукнувся і каже, що також буде з своєї сторони просити сільських голів, щоб вони посприяли в цьому відношенні. Ситуація на Кельменеччині, як департамент сприяє у тому, аби там зрушилося з місця, оскільки 12 декларацій на весь район, це, погодьтеся, замало. Ну, безумовно, ми реагуємо на таку ситуацію, однак насправді ми маємо говорити про те, що готовність до впровадження цієї кампанії, вона була помітна ще місяць тому. Да? Тому що якщо в Новосольському районі була необхідна кількість комп'ютерної техніки, люди отримали можливість навчитися працювати з цією медично-інформаційною системою. Працювала медично-інформаційна система, тому що тільки через неї можна підписати декларацію з хворим. В інших районах, насправді, ну, було якесь таке очікування. Ну, з чим воно пов'язане? Можливо, це наша така інертність мислення, ну, їх інертність мислення, тому що насправді це можна було зробити. І якщо говорити про оргтехніку, в сучасних умовах це не такі великі гроші для району, для того, щоб закупити обладнання. Достатньо звичайного персонального комп'ютера з середніми характеристиками для того, щоб працювати в цій системі e-health. Тобто забезпечення технікою – це не компетенція департаменту, це місцева влада? Ні, звісно. Це місцева влада, це гроші місцевих бюджетів. Інше питання, що насправді Новоселицький район – це територіальна одиниця, яка знаходиться на другому місці в Україні за кількістю підписаних декларацій. Це дуже приємно, тому що на першому місці Мукачевський район, а на другому – Новоселицький. Результат тієї роботи, яка була зроблена в кінці минулого року і в цьому році, так само, як, до речі, в Сторожинецькому районі, де всі амбулаторії забезпечені оргтехнікою і навчені лікарі. Тобто саме це має свій результат в тому, що найбільша кількість декларацій. Там, де немає техніки, там, де лікарі не знають, як працювати з комп'ютером, відповідно, кількість декларацій обраховується десятками. І що робити тамтешнім людям? Ідея, що така проблема нічого із кадрами, не робити. Із інтернетом? Я хочу наголосити, що якоїсь катастрофічної проблеми немає. Хворі, як обстежувалися у сімейних лікарів, так і будуть обстежуватись. Просто трошки пізніше цей район або цей населений пункт зможе сказати, що ми працюємо по принципу капітації, тобто фінансування буде інше. Однак зміна щодо обслуговування хворих, вона не буде помітна для наших мешканців. Підписання декларації сімейним лікарем, вона передбачає певну кількість пацієнтів – 2000. Є такі випадки, коли для того, аби набрати 2000 в населених пунктах, треба об'єднати 3 села. Ну, насправді ми говоримо про те, що для того, щоб працював дільничний терапевт, необхідно 2 тисячі пацієнтів, сімейний лікар – 1800 і педіатр – 900 дітей. А для того, щоб сформувати так звану спроможну мережу первинної медичної допомоги, а ми цю мережу сформували, проаналізували
кожен населений пункт нашої області. І зробили так, щоб доступність і наближеність медичної допомоги була реальністю для будь-якого мешканця нашої області, включно з Путильським районом, Сикирянським, ну, з будь-яким. Відповідно до того, визначена так звана територія доступності. Тобто це може бути дійсно два села, які обслуговуються одним лікарем, який буде надавати так звані нерегулярні медичні послуги, надавати нерегулярну медичну допомогу. Тобто, припустимо, за графіком буде приїжджати в одне село сьогодні, а завтра в інше село. А якщо, там... даруйте, зразу уточнення. Якщо, до прикладу, у нього за графіком сьогодні інше село, а в цей день там щось трапилося, хто надає допомогу? Якщо щось трапилось, і це щось є серйозним, треба викликати швидку допомогу для того, щоб врятувати життя і здоров'я. Уже. А для того, щоб поспілкуватися з лікарем, можна його набрати по телефону і отримати пораду. А інше питання, що він може цей візит зробити, наприклад, або до нього може ця людина прийти на наступний день, якщо там немає критичної ситуації. Якщо критична ситуація, телефонуйте 103. Чи не означає це те, що в тих населених пунктах, які будуть об'єднані за таким принципом, про який ви сказали, там, де є сьогодні сімейні лікарі, їхні посади просто скоротять? Ні, дивіться, йдеться мова про те, що лікар буде приходити туди, де раніше працював тільки фельдшер. Насправді, йдеться мова про наближеність лікарської медичної допомоги, тобто більш кваліфікованої, до мешканців, в тому числі і сільської місцевості. А ми говоримо також про те, що якщо в певному селі є надлишок лікарських посад, то дійсно прийдеться ці посади оптимізувати. Да? Тому що один лікар обслуговує приблизно 2000, ну, сімейний лікар 1800. Ну, припустимо, якщо в селі проживає 1800 мешканців і працює в амбулаторії два лікаря. Відповідно, вибір наступний. Або лікар працює на півставки, або другий лікар знаходить місце роботи в іншому селі. У вас є інформація, скільки таких посад потрібно оптимізувати? В нашій області кількість посад, які не відповідають прорахованій мережі, більше приблизно, по-моєму, на 21 посаду. Тобто, фактично, наша область забезпечена. Це при тому, що у нас є два райони, де є дефіцит кадрів. От тільки що ми почули до цього коментар головного лікаря про те, що на Кельменеччині у нього не вистачає кадрів. Так, так само, як і в Сикирянському районі, так само, як і в деяких амбулаторіях Путильського району. Ну, переважно у нас дефіцит – це якраз дійсно Бессарабські райони, тобто Сикирянський, Кельменецький. І яке бачення вирішення проблеми там? Перекидати тих лікарів, яких оптимізують? Ну, перекидати ми не будемо перекидати, тому що це люди будуть пропозиції щодо працевлаштування в інших амбулаторіях. Чи можуть члени родини, до прикладу, однієї родини мати різних лікарів? Сімейні. Безумовно. Безумовно. Тобто проблем немає в тому, щоб підписати декларацію. Це, повторюю, це вільний вибір будь-якого громадянина України щодо обрання лікаря, який буде обслуговувати. Ми бачили, якою є ситуація в районах. Тобто ми обговорили, порушили ті питання, які виникають сьогодні. Давайте подивимося, як у Чернівцях підписують декларації сімейними лікарями. Вибір сімейного лікаря віднині за пацієнтом, адреса проживання якого не має значення. Терапевт за жодних умов не може відмовити вам в укладанні договору. Єдине обмеження – медик може обслуговувати 2000 дорослих та 1500 дітей. Чернівчанка Євгенія Олексіївна із терапевтом вже визначилась. Втім, декларацію ще не уклала. Обрала собі фахівця, у якого лікувалась раніше. Наш лікар дуже хороший спеціаліст. Він дуже такі вагові дає консультації. І ліки виписує. Ну, я не знаю, чи він буде участковим. Я той раз була місяць назад, він сказав, що це ще не скоро буде. 42 лікарі міської поліклініки номер 2 вже укладають договори із пацієнтами. Інформацію про медиків городяни можуть отримати з інформаційних екранів, які розміщені у коридорах, та з офіційного сайту медичної установи. Більше 3000 пацієнтів уже обрали собі сімейного лікаря у цьому закладі. Тетяна Моховійчук працює дільничним терапевтом з 2008 року. За два тижні квітня особисто уклала 78 декларацій. Люди приходять не тільки від мене з участку, приходять з інших районів міста, мається на увазі. Приносять з собою паспорта,
ідентифікаційні коди, і ми на місці заключаємо з ними договори. А це вже інший район міста – центр первинної медико-санітарної допомоги «Роша». Сімейні лікарі цього закладу обслуговують 26 тисяч чернівчан. 18 працівників цієї медичної установи вже уклали 1200 декларацій із пацієнтами, більшість з яких і раніше тут лікувались. Лікар первинної ланки може надавати допомогу і дорослим, і дітям. Тобто повний спектр надання послуг. Декларація, яку пацієнт укладає із лікарем, є безстроковою та діє до тих пір, поки громадянин не вирішить змінити терапевта. Підписавши новий договір, попередній анулюється автоматично. У Чернівцях більше населення, але тим не менш Новоселовський район серед лідерів підписання угоди. Чому ж не місто Чернівці? Ну, насправді, в місті Чернівці також очікувано старт реформи був успішний. Ми говоримо про те, що також місто Чернівці, ну, насправді, можливо, це навіть позитивний момент, що особливих черг немає в перші декілька тижнів старту цієї кампанії. Ми знаємо, що робота ведеться, що місто і передусім лікарі, да, адміністрація підготувалася до цього процесу. Також комп'ютерна техніка є, тобто люди навчені. Ну, все йде за планом. Давайте так, якщо в районах є проблема із кадрами і з інтернетом, то з чим є проблема у Чернівцях? Ну, насправді, проблема є, скажімо так, немає глобальної проблеми, да, яка може вплинути на реалізацію цієї кампанії. Є певні непорозуміння. Да. От, наприклад, на прикладі тих оголошень, які ми бачили, на прикладі тих лікарів, які, можливо, ще не до кінця розібралися, що відбувається. Да. Ну, ми говоримо про те, що у нас зараз підписано більше, ніж 36 тисяч декларацій в області. Фактично, це, ну, приблизно, якщо у нас 905 тисяч населення області, це там приблизно кожен 30-й поки що підписав декларацію. Тобто темпи непогані, і по місту Чернівці ми не можемо говорити, що є якісь проблеми. Про міфи і проблеми із підписанням декларації із сімейним лікарем слухаємо думку експерта. Проходять невеличкі такі дзвіночки стосовно від чернівчан, стосовно того, як їм пропонують приписатися до того чи іншого лікаря. Я так розумію, ну, з тих оголошень, які мені фотографії надсилають, я розумію, що лікарі до кінця не розібралися або в медреформі, або просто, ну, тобто, мені важко навіть сказати, чому таким шляхом йдуть. Тобто, йдуть такі міфи, пишуть в оголошеннях і розвішують в багатоквартирних будинках про те, що якщо не підпишуть декларацію, то пацієнтам прийдеться самостійно оплачувати вартість надання медичної допомоги на первинній ланці. Причому не уточняють ні дату, з якого це числа вони будуть сплачувати за надання медичної допомоги. Чернівчанам треба знати, що це абсолютний міф. В них є можливість до 1 січня 2019 року спокійно підписати декларацію у вільно вибравшого лікаря, тобто це законодавчо забезпечений вільний вибір для пацієнтів, і це всі мають розуміти, що немає ніяких дільниць, немає ніякої приписки, ви можете орендувати квартиру і прийти і вибрати лікаря там, де вам подобається, і того, який вам подобається. Хочу нагадати, що окрім оголошень, які є в багатоквартирних будинках, розвішують лікарі, є ще на сайті управління охорони здоров'я повна інформація про всіх лікарів, абсолютно по всіх медичних закладах первинної ланки, які беруть участь у реформі. І там є від фотографії лікаря до стажу роботи, де він саме працює, який рівень кваліфікації в того чи іншого лікаря. Насправді час ще є вибирати. Наразі я розумію, що Чернівці поступово, чернівецькі лікарі набирають поступову кількість пацієнтів, але одночасно з тим не поспішаючи, тому що нам, пацієнтам, також треба бути уважними, тому що і не забувати, що лікарі мають, окрім підписної кампанії, яка вперше в житті проводиться, вони ще мають виконувати свої певні професійні обов'язки. Тому необхідно поважати один одного, і я думаю, що ті невеличкі проблеми, які є зараз, дуже добре, що вони наразі є виявлені. Я думаю, що вони в швидкому реагуванні і управління охорони здоров'я, і департаменту охорони здоров'я, і міської влади, вони будуть вирішені. І наразі буде проводитися ефективна приписна кампанія.
Отже, якщо є такі оголошення, такі заклики, що робити і що робить департамент? У вас є інформація про такі випадки? А ну, якщо такі оголошення вони десь розміщені в невстановлених місцях, то просто така порада не звертати на них увагу. Ну, відносно порушень по Україні є інформація, тому що в Чернівцях ну, їх не так багато. Ну, наприклад, я не пам'ятаю точно, це Херсонська чи Миколаївська область, там декларації продавали в реєстратурі. А давайте про порушення на Буковині, все ж таки це цікавіше. Ну, я хочу сказати, що робиться в інших областях для того, щоб не повторилось у нас це. Да? Тобто, наступне... А тобто, якщо запропонують продати так, декларацію? Ну, безумовно, декларацію ніхто не продає, тому що вона роздруковується вже заповнена через комп'ютер. Наступне, значить, в деяких областях лікар просив принести довідку про стан здоров'я. Тобто, і, ну, по ідеї, він мав би заключати тільки зі здоровими декларації, тобто підписувати. Інші казали, що вже все готово, в мене вже є готові пацієнти, з якими я підпишу декларацію, з вами не буду. А буковинські тобто, лікарі на які кроки йдуть, щоб до себе привернути увагу пацієнтів? Ну, насправді, от на тих прикладах, які говорив, це свідчення того, що в тих випадках лікар намагається сам обирати пацієнтів. У нас іде кампанія по вибору лікаря пацієнтами. А чернівецькі медики, ну, насправді, інформація була дійсно розміщена на сайтах, в фоє, ну, люди знали. Основне, ну, на мою думку, це інформація, яка передається з вуст в уста. Тобто це рекомендації від сусідів, родичів і так далі. Якщо підписана декларація, це ж не пожиттєво? Ну, звісно. Тобто для того, щоб поміняти лікаря, насправді треба просто заключити декларацію з іншим лікарем. Попередня декларація автоматично анулюється. Є обмеження, скільки разів має право людина змінити лікаря? Ну, зрозуміло, що це не повинно відбуватися кожного дня, тому що тоді, напевно, треба підписати декларацію з фахівцем іншого профілю, психіатричного, наприклад. Але ну, це може бути в силу життєвих обставин відбуватися, ну, там, я не знаю, раз в місяць, декілька тижнів, тому що якщо людина дійсно от, поступила в вуз в іншій області або поїхала, наприклад, в якесь тривале відрядження на роботу в інший регіон, тобто, ну, просто підписує декларацію з або якщо просто не сподобались послуги, які надаються цим лікарям, тоді людина вправі просто відмовитись від цих послуг. Для дітей сімейний лікар чи педіатр має бути? Ну, дивіться, ми говорили про те, що в Чернівцях більшість лікарів – це терапевти поки що, в той же час є педіатр. Сімейний лікар обслуговує як дорослих, так і дітей. Тому процес створення відділень сімейної медицини в Чернівцях, ну, я це чітко бачу, він буде тривати, і кількість сімейних лікарів в місті буде зростати. Підписання декларації сімейним лікарем – це обов'язковість чи необхідність? Ну, це необхідно для того, щоб засвідчити, що людина обирає лікаря. Насправді, для чого засвідчити? Для того, щоб, по-перше, ну, ми говоримо про те, що змінилась модель фінансування, тобто гроші підуть за кожну декларацію. Але в той же час людина буде знати, що цей лікар відповідає за здоров'я її родини, за її здоров'я цієї людини. І буде взаємна дійсна повага, довіра, і ну, чітко буде відомо, хто в якому розумінні відповідає. Якщо людина захворіє на якусь важку хворобу, він її пропустить, у нього є відповідальність передбачена? Безумовно, згідно цієї декларації, тому що цей лікар відповідає за здоров'я цієї людини. Я вам дякую, дякую телеглядачам, що дивилися. До зустрічі в темі дня на ТРК Буковина.